Проєкт, а не проект, етер, а не ефір, аудиторія, а не аудиторія, катедра замість кафедри і ще багато чого. Такі новації прописані в новому українському правописі. Які слова змінилися і чи важко звикнути до нового правопису, говорили сьогодні у бібліотеці імені Короленка. Лариса Оношенко 17 років працює в бібліотечній установі. Жінка в своїй професійній діяльності постійно стикається з українським правописом. Каже, аби дізнатися більше про зміни і прийшла на захід. Для себе, сподіваюся, щось почерпнути із знанням української мови. Із змінами в правописі, адже неповага до мови – це неповага до себе. Хочеться просто дізнатися глибше. Розтлумачує найважливіші нововведення присутнім на лекції вже кандидатка, а не кандидат педагогічних наук Оксана Джанджеро. Дефісів значно менше стало. Якщо раніше ми думали про те, через дефіс слово писати чи разом, і були окремо іншомовні частинки, які треба було щоразу перевіряти за словником, то тепер до єдиної форми зведено. Священ. Викликав сумнів слово, яке ми писали, як виняток з однією «н». Щоденник, письменник писали з двома, а священник писали з однією «н». Нині це не є винятком і так само пишеться з двома. З іншомовним коренем «джект» ми вживали слова «об'єкт». У нас був «ї», «е». Ми писали в українських словах «моє» і в нас не виникало сумніву писати там «ї». А потім є. Ми писали три буковки. Моє. Але чомусь фоє ми писали інакше. Сойер ми писали там сойер інакше. Це нормативна зміна вже обов'язкова і нам, на мій погляд, простіше. Згадали на лекції і про фемінітиви. За новим правописом вони нарешті набули офіційного статусу. Тепер правильно вживати міністерка, майстриня, філологиня, заступниця. Цікава тема. У більшості обурення викликає, що затвердили фемінітиви, а принципів, як же утворювати слова назви осіб жіночої статі, ще чітко не визначено. Проте мова жива, напевне, проживеться те слово, яке буде найбільш звучним, найбільш вживаним. Лекторка вважає, що на нововведення суспільство реагує неоднозначно, адже нова редакція правопису не ідеальна, але зазначає, значно краще, ніж та, яку ми мали. І студенти, і викладачі, адже ми проводимо курси підвищення кваліфікації, здебільшого реагують емоційно. Тобто, навіщо нам зараз це? Невже це найбільш важливою проблемою в нашому суспільстві? Але коли вони дізнаються, чому такі зміни запропоновані, коли вони дізнаються історію становлення правопису і головне, навіщо ми це робимо, все розкладається на полички. На заході слухачі мали змогу перевірити свої знання за допомогою практичних завдань. Я думаю, що для кожного грамотної людини важливо писати дійсно грамотно. А мені як бібліотекарі тим більше. Нагадаємо, нову українську редакцію правопису уряд схвалив ще у минулому році. Ознайомитися з нею детальніше можна на сайті Міністерства освіти і науки України.